І відразу з атаки починає Валентин Лясицький, помиляється. Нещодавно став бронзовим призером чемпіонату України до 23 років в Полтаві. Тренується у заслуженого тренера України Івана Васильовича Курилюка. Підтримуємо цього молодого перспективного борця. Thank you.
Акіри Мібе технічно перемогу здобув в разі Васнішвілі і став першим фіналістом нашого турніру. Перемогу отримав Нукзар Цурцума, Грузія.